Єлизавета Селянська, голова Миколаївського обласного товариства поляків. У 2013 році від польської держави нагороджена медаллю та удостоєна звання «Заслужений діяч польської культури». Доброго ранку, вітаю в нашій ранковій студії сьогодні. Отже, в нас, я так розумію, вже фінальний урок сьогодні. Попередньо ми вчили вже і про туризм, і про свята, і також про традиції також поляків, так? Доброго ранку вам. Отже, маємо сьогодні у нас навіть сьогодні дуже багато, 7 слів. Я думаю, на цілий тиждень нам вистачить. І також сьогодні з нами в студії наші учениці сьогодні, які будуть вчити мову. І я думаю, одну з них ви дуже добре знаєте, яка вчила їх цю мову кожного понеділка. Доброго ранку вам, друзі. 3-4. Честь! Круто, молодці! Ну, нагадую, друзі, ми минулого тижня вчили польську мову, а саме слова про відпустку, відпочинок. І наша колега Ольга Руда вийшла на вулиці Миколаєва і перевірила миколаївців, наскільки вони знають ці слова. Тож давайте ми зараз також перевіримо і послухаємо, як вони їх добре вивчили. Орлоп. Може, що це з їдою зв'язано, чи ні? А що б це могла би бути, яка їжа? Не знаю, може, якесь щось жидкого таке, може, типу супа якогось, супчика якогось, не знаю. Суп якийсь. Ну, всі говорять суп. Але це не суп. Дивіться, ви працюєте, а потім урлоп. Перекус? Урлоп, ну, мабуть, щось як на кшталт кемпінг, щось таке, урлоп. Ні. Дивіться, ви довго працювали, а потім? А потім урло. Не урло. Отпуск. Глаза. Вечечки. Вечечки? Ті-ті-ті-ті. Вечечки. У вас дуже гарні вечечки. Ні, це не очі. Ну, що це може бути? Не знаю. Екскурсія. Ну, не екскурсія, а витечка. Обычно на речку люди виходять, там витечка, там на... У них називається на кілбаски, у нас на шашлики. Забитки? А польські, в смысле? Так. Даже не знаю. Ну, наверное, потеря пам'яті. Може, якісь здобутки там, чи щось на кшталт. Добре, а що це означає? Це загублене щось. Що може загубитись? Ну, речі, мабуть, там багаж якийсь, гроші. Гроші. Гроші загубитися? Достатки, наприклад. Щось знайоме, кстати, я слышав. А що це могло би бути? Не знаю. Забутки. Давайте з вами пофантазуємо. Що це може бути? Забутки. Ну, не знаю. Забитки. Забитки. Забив, типу, що це? Я не знаю, забутки. Забутки. А що воно означає? Може, цвіточки, не забутки. Схронісько. Сховище, мабуть. Склад какой-то. А ще? Хранилище. Ну, що ви можете зробити зі схронісько? Схронісько? Не знаю. Схоронитися можете? Схоронитися? Ой, не особо хочу. Хоронитися зараз, поки молодой. Схронісько. Ну, это типа бомбоубежище, назовем так. Ну, не бомбоубежище, хранилище. Это вообще камера хранения. А вы знаете польский? Бардзо дуже. Дуже, дуже добре. В оголе мам там своя родина. Там моя цурка, мой сын. В данной хвилі я ж там ту на Україні, бо ту родилася і ту працюю. Ось маємо такі здогадки миколаївців, як їх знання польською. Ну, усі кажуть, що усі знаємо польську мову, тому що вона дуже подібна до української, але виявляється, що подібна, але не дуже знають. Тому але що... я думаю, можна взяти такі значення для слів, так, новенькі, такої схронісько і урлоп – це їжа, можна різне вивчати. Так. Отже, маємо сьогодні такі слова, давайте з ними розбиратися. Перше слово у нас – роджина, я спробую. Роджина, так? Ага. Ну, це ми про родину будемо сьогодні розповідати.
І це дуже подібне слово до українського, так? Ти родина, польською мовою родина. Я пропоную зараз дівчатам спробувати повторити також це слово. Повторити родина, родина, сім'я. Родина. Родина. Чи правильно вони роблять наголос? Так. Родина. Родина. А от розкажіть, будь ласка, трохи про польські родини, тому що знаємо, що у кожної, кожного народу якісь свої традиції в родині, от як в Польщі? От, чи завжди вони збираються за обід, сніданок, вечерю разом, чи от як? Ну, взагалі-то так, традиція то є, щоб збиратися, але зараз такий час, що усі працюють і головним чином ранком біжуть до роботи, там діти в школу, а ввечері теж у кожного свої справи. Ну, обід, звичайно, десь не можуть зібратися. Але на свята обов'язково збирається родина, треба такий святковий обід, стіл накривається білою скатертиною. Польською мовою це обрус. Ну, обрус. І збирається, щоб поспілкуватися, тому що родина це найголовніше взагалі в житті кожної людини. Ну і в країні це теж найголовніше. А, наскільки я пам'ятаю, ми з вами спілкувалися також, що от ті, хто переїжджають до України з Польщі, все одно на свята завжди у них як обов'язково повернутися до родини назад і разом із ними зустрічати. Є такі свята, які обов'язково повинна бути в родині. Це Боже Народження, Різдво, на Вільканоц, це Пасха, так? Великдень українською мовою. Ну і ще є таке свято, святкується 1-2 листопада, це усіх святих і польською мовою задушне, коли вминають померлих. І називається Свято Змарлих, так? То обов'язково всі їдуть до родини, йдуть на цвинтар і, ну, не так, як у нас. Тобто є все одно свої традиції. Є традиції, там, ну, на свято, це говорять, що це свято з померлих. Ну, чому свято, так, може бути дивно. Ну, тому що згідно релігійних традицій і якби постанов, це людина відходить до іншого кращого світу. І тому це якби свято, ну, називається воно свято, так воно і йде. І в цей день поминають їх душі молитвою і просто споминами, що вони доброго зробили для родини і взагалі для людей. І не роблять таких якби п'янок, як у нас. Це дуже прикро, коли я тут таке бачу. Ну, можемо буде повертатися нормально теж святкувати це свято. Ну, у поляків так, свої традиції. Отже, наступне слово. Ну, я, чесно, боюсь навіть його спробувати прочитати. Надаю вам слово. Це теж подібно, так, до слова родина, родзенство. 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 А ось цей наголос? Це не наголос, це пом'якшення. А, пом'якшення. Це якби в українській мові, можна сказати, який знак або апостроф, там залежить, що після нього, або приголосна, або голосна, але пом'якшення. Родзенство. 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 Слухайте, ну так, складнувато. Пропоную нашим дівчатам також повторити його. Родзенство. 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 Ой, ну, Олена у нас просто знаток польської мови. Так, дуже добре. Отже, це у нас рідні брати і сестри, так. Тобто це одним словом тільки їх можна так назвати. Ну, тільки я рідні. Так, роблю наголос, що тільки рідні. Якщо питають когось, ну, наприклад, спитати вас або дитину, чи ма пані родзенство. Якщо ви маєте рідного брата або сестру, то можете відповісти так, мам брата. А якщо не маєте, то ні. Не з тети, ні, мама. Ну, мені здається, в цьому і полегшення, тому що ми маємо казати, чи є рідні брати і сестри, немає одного слова, так, щоб зібрати збірного. У польській мові є збірні слова, які збирають, так, значення. Наступне. Дядькові. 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 Ні, це тверда. Так, літера дед і звук д. Твердий, тому дядькові. Дядькові. Так. Так, ну, спробувала. Дядькові. Дядькові, так? Так, давайте, дівчата, я думаю, у вас вийде. Да, дядькові. Дядькові, все правильно. Дядькові. Дуже добре, учениці, дуже добре. Так, це у нас означає
Дідусь і бабуся, так? Так, це ж вірне дідусь і бабуся. Окремо буде дядик і бабця, а разом дядкові. Ну і ми вивчали так, свята були, то в Польщі теж святкують так званий день дядка і день бабці. День бабці 21 січня, а день дядка 22 січня. І тоді усі поздравляють своїх дідусів, бабусь і співають їм 100 лят. Тобто у нас в Україні є День матері, День тата, а там також є слава День бабусі та дідуся, тому і вітаємо. У Польщі теж є День матері 12 травня і День батька, ну, в Україні тільки запровадили, а в Польщі 23 червня. І з дати не виходить, тому що, ну, от в Україні це зробили третій тиждень червня, а в Польщі це, ну, 22. Це постійна дата. Постійна дата і День матері, де батька, це буде теж, вже буде, і теж співають, поздравляють, і теж співають 100 лят. Наступне, ну для мене наступне більш таким, більш-менш знайоме, як кузени, кузинові. Кузинові. Кузинові, так, спробувала дівчата вам слово. Кузинові. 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 Так, слухати їх уважно чи правильно, щоб вони так, робили? Так, правильно, дуже такі учениці талановиті. Так, це у нас вже не рідні брати і сестри, це двоюрідні, так? Це усі, і двоюрідні, і троюрідні, і так далі. І теж вони одним словом називаються кузинові. І це і брати, і сестри, але вже не рідні, усі, хто не рідні. Отже, рідні – це у нас родзенство, двоюрідні, троюрідні і інші, і так, кузинові. Так, ну якщо це, наприклад, там, двоюрідний брат – це буде кузин, а там троюрідна сестра – це буде кузинка. Кузинка. А разом усі – це кузинові. Наступне. Вутіки можу почати читати його. Далі не знаю. Вуєк. Вуєк. Тут теж треба десь наголошувати правильно, що це буде. Ну, взагалі в польській мові наголос йде на предостатні. Вуєк. Отже, так. Це у нас дядько. Дядько з боку матері. З боку матері. Вуєк – це дядько у нас з боку матері. Дівчата. В Україні кажуть вуйко, взагалі дядько. Так. А тут вуєк. Так, вуєк. Ну, таке легке слово. Вуєк. Вуєк. Так, ну, це правильно, та, тому що в українській мові теж є вуєк, і в українській мові теж подібне, хоча менш уживане друге слово до, ну, як називають дядька, так, це стрій. Але вуєк – це з боку матері, а стрій – з боку батька. І в українській мові теж є стрій, теж те саме значення, просто менш уживане, можна сказати. Ну, я ще хочу пригадати, що є таке місто Стрий і є річка Стрий, теж з Карпат. Тобто можна легко запам'ятати, як буде дядько з боку батька польської, це те саме, що у нас річка Стрий, так, і так і буде польською звучати Стрий. Ну, давайте спробуємо ще раз так. Стрий. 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 Молодець, Олено, я думаю, ти просто супер з польської мови. Ну і останнє на слово, таке ж таке збірне слово для чоловіка і дружини, так? Так. Панство – це чоловік і дружина. Якщо, наприклад, ви вийшли кудись на прогулянку і зустріли знайомих, і це чоловік і його дружина, то ми можемо сказати, що ми споткалися з панством, тобто з чоловіком і дружиною. Або запросилися ми на обід панство там Петровських, то це запросили чоловіка і жінку. Ну, ще є кілька значень, це панство – це держава. Тобто панство – це і дружина, і чоловік разом, і держава. Так, так. Ну, можна сказати так, якщо аналогію привести, що чоловік, дружина – це родина, і це початок так, країни вже далі. Ну і панство теж відноситься до цього, якби тлумачення. Панство – це держава. Ми живемо в панстві Україна, наші сусіди – то панство. Тобто, якщо ви почуєте, що от кажуть, ми живемо в там, наприклад, ми їдемо до панства Україна, то ми не їдемо до дружини чоловіка України, а саме до країни. Ну так у розмові то кажуть просто до України, а так взагалі це панство, це держава і вживається, ну, в географії, в історії, в політиці панство. Ну і ще є одне значення панство, це коли ми звертаємося до аудиторії. Наприклад, якась лекція або взагалі пишемо лист офіційний і звертаємося «Шановні панство». Тобто і
От панство це є якась аудиторія, яка складається ну, з людей, з осіб, з дітей. Але прикметник, коли вживається біля слова панство, коли є аудиторія, де є і чоловіки, і жінки, ми кажемо шановні панство. А якщо тут у нас тільки учениці, то ми можемо звернутися до них. До них шановне панство, тому що в польській мові є чотири роди: чоловічі, жіночі, середні і так званий менськоособовий, то це такий рід, де збираються особи і є хоча б одна особа чоловічого роду. Тобто одна особа це чоловік. Ну, тому що на так, що наші учениці шановне панство. А якщо тут були ще б чоловіки, то було б шановні панство. Запам'ятав. Ну що, шановне панство, я пропоную вам також надаю слово і пропоную зараз прочитати, спробувати всі слова, зробити правильно наголос. І Олена вже... У мене питаннячко є. Якщо я бачу наголос на приголосній літері, то воно виходить, зм'якшує цю приголосну літеру? Так, так. Це як м'який знак. Ну, а тепер ви повторюєте слова. Добре. Родина, родзенство, дядкові, кузинові, вуєк, стрий і панство. Так, пані Ірина у нас просто молодець сьогодні з польською. Ну і давайте, дівчата, спробуйте хоча б по декілька слів також повторити, щоб закріпити знання. Родина, родженство, панство, вуєк і кузинові. Хай буде так. І Олена? Я панство гарно скажу. Панство. Дякую, дівчата, що були сьогодні з нами. Я думаю, добре запам'ятали. Дякуємо вам, пані Єлизавето, за ці слова і взагалі за те, що розказали, як взагалі відбуваються стосунки в родинах, як називати правильно і за правильні наголоси. Я думаю, це дуже вдало і нам треба знати, вчити нові мови. Це завжди цікаво і завжди щось новеньке. Єлизавета Селянська, голова Миколаївського обласного товариства поляків, сьогодні була у нас в гостях із Новим роком з Польщі. А саме на тему родина.